в ближайший час тут, на даному місці, обстріл не було. По цьому тут проходило все тихо і спокійно. Бувало пару разів так стрілкова зброя, але громоздких обстрілів, наприклад, з артилерії чи мінометів по цьому місці не було. Було чути в других сторонах, ну, іменно по нашому блокпосту, по нашому опорному пункту не велись мінометні обстріли. В АТО ми з самого початку цього АТО просто були в другому місці, зараз нас перевели сюди. Тобто, ну, грубо говоря, був півроку в Луганській області, в початку десь під Луганськом. Зараз місяць дали відпуска. Після відпуска приїхали сюди, під Дебальцево. З місцями, в принципі, проблем ніяких немає. Тобто, все місцеве населення відноситься до нас позитивно. От деякі дякують за те, що ми не дали змогу захопити місто Чернухино від так званих ополченців. От. Ну і, в принципі, підтримуємо порядок в місті з МВД України.